Пані Вікторія, так, ми. О. Тепер в ефірі. Так, отже, доброго вечора. Перш за все, перепрошую за ці буквально 3 хвилини різниці, перше запізнення за 10 розмов. Отже, сьогодні 18:03, вівторок, а це означає, що у нас продовження українських студій з вихідною спільною темою, яка нас звучить наступним чином: війна, що змінює нас. І, власне, сьогодні я буду спілкуватися з провідним українським інтелектуалом, що дуже важливо, в багатьох взагалі випадках ми боїмося слова інтелектуал в сучасних взагалі умовах, мені так здається. Але це той випадок, коли до пана Миколи Рябчука слово інтелектуал звучить абсолютно, абсолютно поважно і гідно, тому що читаючи, слухаючи його прозу, поезію, есеїстику, публіцистику, розумієш, що людина дивиться на речі максимально гостро, чесно, відповідально і широко. І, власне, сьогодні хотілося би з вами, пане Миколо, поговорити про ці всі речі максимально гостро, чесно і широко. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Пане Миколо, я почну з такого першого експозиційного питання, з якого, власне, напевно, сьогодні починається більшість розмов останні півроку. І воно звучить так. Чи можемо ми сьогодні говорити чесно, відкрито про те, чому, власне, ми отримали війну, і чому, власне, 24 числа, 24 лютого 2022 року, ми дійсно по-справжньому отримали широкомасштабний наступ, вторгнення Російської Федерації на територію суверенної, незалежної, демократичної країни? Я думаю, що ми можемо, звичайно, про це говорити і багато про що іншого. Я не бачу якихось обмежень на тематику. Інша річ, що є ієрархія актуальності, так би мовити. І очевидно, що, на мій погляд, ця тема не є найактуальнішою тепер. Хоча ми всі розуміємо, якщо дуже коротко, то насамперед маємо війну, тому що це результат якби незавершеної національно-визвольної революції. Так, в 91-му році ми отримали незалежність, але вона не була виборота. Так, вона була так мовити, вона була просто ця вся боротьба, ця війна була відкладена. Імперія була занадто слабкою. Вона не могла дати здачі, вона не могла втримати Україну. Вона мусила, якби мимоволі, не хотячи визнати українську незалежність, а вона ніколи з нею не змирилася. Це є правда. Тобто, ми сьогодні мусимо завершити ту власне національну визвольну боротьбу, яка триває вже мабуть кілька століть, яка в 91-му році, на жаль, не була закінчена. Хоча багатьом здавалося, що вона вже завершена. Це, якщо дуже коротко, можна так сформулювати: завершення відкладеної національно-визвольної революції. Тоді, якщо так, виходячи з короткої відповіді, все ж таки більш таке уточнення і розширення. І якщо ми говоримо про те, що це відкладення з 91-го року, ми говоримо про 31-й рік незалежності України, яке, власне, буде святкування завтра. І ось тоді виникає питання: наскільки ця усвідомленість взагалі в інтелектуальних колах, в колах людей, які мали принаймні глибший погляд на природу речей, на природу політики, було взагалі розуміння, принаймні там в 90-х, в нульових, що оця війна, вона неминуча. Тобто мова про те, що якби не може бути подарована просто так незалежність від такої, я би сказав, кровавої імперії, якою сьогодні вже для всіх є очевидно є Росія. Я думаю, що тоді мало хто прогнозував, передбачав саме такий результат, тому що і імперія на той час була досить хирлявою і беззубою, і здавалося, що вона вже повтрачала свої кігті й зуби, що вона вже, так мовити, ледве дихає. І здавалося також, що Україна буде якось, можливо, краще, успішніше, швидше розвиватися, бо, в принципі, ми мали, теоретично ми мали шанс так само реформуватися і бути сьогодні там, де сьогодні поляки, естонці і литовці. Тобто під парасолькою НАТО і в Європейському Союзі, і ми би тоді безумовно почувалися набагато безпечніше. Цього всього не сталося. Тобто ані Росія не демократизувалася, так як багато хто вірив, наївно, мабуть, і Україна не реформувалася так швидко і успішно, як би того хотілося. З багатьох причин, я думаю, що переважно об'єктивних причин, але також, звичайно, і були суб'єктивні причини в усіх цих випадках. Ну, про це можна дуже довго говорити, але, мабуть, теж не найкращий час з'ясовувати.
Зрозуміло. Тоді, виходячи з вже, власне, 24-го числа, це завжди та важливо зараз відрефлексувати той момент фіксації переживань перших тижнів війни. От коли ми бачили оцей тотальний, почнемо з того, що нам заявляли, принаймні так публічно заявляли про те, що це все триватиме не більше 3 діб, і Росія абсолютно має всю перевагу, і це все завершиться дуже якби не так, як воно на сьогоднішній день триває, і слава Богу, що воно триває саме так, а не інакше. Но питання в іншому, чи що ми дізналися про себе, що безперсонально пан Микола Рябчук дізнався про народ, про націю, про державу, про країну. Оцей перший адреналіновий подих здивування, коли ти розумієш і усвідомлюєш, що твоя країна, твоя нація чинить не просто опір, а чинить героїчний опір, навіть банально просто подивитися на розмір територій. Ну, справді, я думаю, що не тільки мене Україна і українці здивували, але й багато кого. Я думаю, що цілий світ був здивований, власне, цим опором, який був, ну, значно, він був передбачуваний, він був, в принципі, сподіваним, бо ми розуміємо, що завжди в Україні було певне ядро людей, готових до опору, але не думали, що він буде, звичайно, такий масовий, такий рішучий, такий завзятий. Це, безумовно, було несподіванкою. Я думаю, що ми якби, ну, завжди або переоцінюємо наші можливості, або недооцінюємо, так? Ми ніколи їх якби реалістично не можемо цінити. Я хочу нагадати, що ми в 91-му році здобули незалежність фактично, так мовити, ну, меншинною перевагою. Тобто це була незалежність, але яку, в принципі, підтримувала, за яку готова була боротися менша частина населення. Це можна статистично підтвердити, тому що ми маємо результати Горбачовського референдуму 91-го року в березні, коли 2/3 чи навіть більше, так, населення УРСР підтримали ідею Горбачовської федерації, тільки менше третини, так, голосувало проти неї, тобто фактично за незалежність. І так само в грудні ми мали меншинну незалежність. Ми мали 90% нібито за незалежність, але саме, ну, цю справжню незалежність, так, повне відділення від Совєтщини, від Совєтської спадщини, від всього того минулого колоніального, в принципі, підтримали теж тільки 1/4-1/3 населення, ну, ті, які голосували за не за Кравчука, так, за некомуністичних кандидатів. Тобто я це називаю, так мовити, ну, меншинною незалежністю. Вона була здобута, вона була отримана, але, в принципі, ну, так, по-справжньому завзято її підтримали десь 1/4-1/3 населення. Тобто це люди, це було те ядро, яке готове було боротися, для яких ця незалежність була цінністю, так мовити. Решта прийняли, ну, так мовити, те, що називається by default. Ну, так сталося. І фактично ми з цієї низької позиції стартували. Це великою мірою відповідь на те, чому Україна не розвивалася так успішно, як наші західні сусіди, ті ж чехи, чи словаки, чи поляки. Ми стартували зовсім з іншої позиції. У нас була дуже важка ця колоніальна спадщина, дуже велика частина цього совєтизованого населення, яке всіляко опиралося будь-яким реформам західного типу. Так що ми з цієї дуже низької стартової позиції, ми фактично прийшли до одної революції, яка теж не була революцією більшості. Помаранчева революція була, ну, сказати б, співвідношення сил було 50-50, ми пам'ятаємо, так, результати і виборів парламентських в той час, але це вже було 50-50, це вже половина на половину, так. І в 14-му році, я думаю, що ми вже отримали певну перевагу, так, вже ці вибори після 14-го року показували, що вже є тут, ну, ядро населення, яке підтримує незалежність, завзято підтримує. І в цьому сенсі, ну, якщо аналізувати цю динаміку, то, звичайно, сьогоднішній опір, він був великою мірою передбачений, тому що динаміка була позитивною. Від 91-го року ми маємо постійне зростання цього українства, політичного українства, для якого Україна – це цінність, незалежність – це цінність. З іншого боку, я думаю, що ми недооцінювали сили, потуги цього ядра, тому що, можливо, ну, я думаю, що занадто піддалися цим дискусіям, дискурсивним цим всім пасткам, які нас заводили постійно в розмови про всілякі поділи і фрагментованість українського суспільства. Це реальність, безумовно. Я сам багато про це писав і намагався в цьому розібратися, тому що дійсно так, наше суспільство дуже поділене за різними ознаками, там, мовними, етнічними, регіональними. І соціологи це дуже ретельно аналізували, дуже добре показували з цифрами ці фундаментальні відмінності між регіонами,
в політичних орієнтаціях, як вони корелюють з, там, з етнічністю чи з мовою, досить сильно корелюють. І тому, звичайно, це здавалося, ну, ця магія цифр, вона працювала, вона створювала враження, що дійсно це є суттєво. Так, воно суттєво, але воно не є найважливіше. Ось що ми переочили, ось що ми прогавили. Ми якби піддалися магії цих цифр, магії цих кореляцій, цих залежностей, які абсолютно реальні. Я з усією відповідальністю як дослідник стверджую, що так, вони реальні, ці кореляції. Але ми недооцінили того, що було під ним, що було за ним, за цими кореляціями. А було, власне, ну, я б сказав, цей локальний, цей місцевий, цей внутряний, глибинний український патріотизм. Прив'язаність до свого, прив'язаність до цієї ґрунту, до країни, до певної традиції, яка існувала протягом усіх століть. Попри всі ці зусилля русифікаційні, асиміляційні, все одно українці мали цю прив'язаність. І саме тому, я думаю, 90% проголосувало за незалежність в 91-му році, попри все. Так? І так само тепер раптом відбулася ця мобілізація. Тобто мені здається, що виявилося, що всі ці поділи, вони важливі, вони суттєві, але в мирний час, не в час війни, коли потрібна мобілізація. Тут виходить на перший план щось інше. Виходить на перший план ця власне українськість, так? Політична українськість. Вона проявилася. І виявилося, що всі ці інші ознаки, вони другорядні. Вони важливі. Я думаю, що ми ще повернемося до цих всіх дискусій, до цих суперечок, до тлумачення мовних законів і тому подібне. Ну, це все ще буде, але це внутрішні проблеми. Це якби, ну, сімейні сварки, я б сказав, так? Це от раптом Україна виявилася такою великою сім'єю, яка конфліктує між собою. Ми маємо дуже різні погляди, різні смаки, різні орієнтації. Але в критичний момент, звичайно, сім'я гуртується разом. Тобто всі наші проблеми – це наші проблеми. Ми самі їх вирішуємо, розв'язуємо, ми самі їх обговорюємо. Це не є питання Путіна, взагалі не є питання різних сторонніх людей втручатися і розказувати нам, як нам вирішувати ці справи. От що відбулося в останні місяці. Ми раптом виявилися, що ми все-таки ми одні. Так? Україна, я б сказав так, Україна фрагментована, а не поділена. Оце дуже важливе уточнення, що суспільство фрагментоване, це зовсім не те, що поділене. Фрагментоване це, ну ви розумієте, це не фрагментація означає відсутність якихось штивних твердих перегородок. Їх немає. Вони це те саме, що зараз в мовному дискурсі акцентується, принаймні на початку, я пам'ятаю, не Західна Україна, а Захід України. Це таке от підкреслення, яке має принаймні змінити відношення до регіональної взагалі ідентичності. Ця фрагментованість, я правильно, ну, хотілося про себе згодом ще поговорити, про цю нашу інклюзивну природу. Разом з тим, ви достатньо відомий в світі, ви взагалі взаємодієте з міжнародним інтелектуальним публічним товариством, яке займається літературою, безпосередньо ви займалися і займаєтесь, і були очолювали, наскільки я знаю, одну з найпрестижніших літературних премій світу і головну літературну премію Східної Європи «Ангелус», і це якби є, ну, для українців це є дуже вагома премія, тому що на сьогоднішній день ми маємо аж трьох лауреатів. Це чотирьох, точно, Катерина Бабкіна ще ж цього року, це минулого року, це взагалі, да, чотирьох. Ми зараз, ви щойно дуже гостро відповіли на те, що оголила країна під час війни всередині. Як нас сприйняв світ? Що ви почули за оці останні півроку від якби зовнішньої уваги? Як проявилися люди, для яких, напевно, ну, ми не були на цьому на глобальній карті світу якимось таким виразним історично традиційним, я би сказав би, наративом, як там Франція, Німеччина, чи навіть та сама Польща, яка на міжнародну арену репродукує свою сторі. І тут ми стаємо таким подразником, амбітним, ворожим до цілої страшної, ну не ворожим, тут ми виступаємо якби на своїй землі, які захищають, але таким, знаєте, по-справжньому тим героєм Котляревського. Ми стаємо тим Енеєм Парубком Моторним, і це підтверджується колосальними, просто масштабними акціями по всьому світу. І я думаю, що вся гуманітарна спільнота світова, ми чудово розуміємо, що це так само в 21 столітті велика мережа, всі всіх знають, тому що, ну, ми сьогодні говоримо про відсутність кордонів, ніхто не сидить в своїй гетто. Які були ці розмови, і вони, очевидно, тривають. Як дивляться на нас сьогодні західні колеги, партнери, друзі, чи, можливо, навіть вороги?
Ну, бачите, світ, на жаль, не знає про Енея Парубка Моторного, ну, зайтіки цього класичного, але знає, звичайно, про Давида і Голіафа. І, звичайно, ця метафора дуже часто вживається, використовується, обігрується. От Україна як такий, власне, Давид, який бореться з тим велетнем, страшним велетнем Голіафом. Ця метафора працює. Я за збігом обставин міг спостерігати за реакцією міжнародною в обох випадках, в обох цих кризових моментах, і в 2014 році, і ось тепер, бо якось так сталося, що і тоді, і тепер я був за кордоном. І, звичайно, якби, ну, бачив це в реальному часі, цю реакцію, цю пробудження світу, і можу сказати, що різниця, звичайно, є величезна. Не скажу, що Україна от раптом з'явилася на ментальній карті світу, тому що вона якби там з'явилася поступово від 91-го року, дуже тяжко, довго, болісно, але вона з'являлася. Це не було так, що от раптом от грім з неба і з'явилася Україна. Ні, вона була, але в різних іпостасях. Було певне пробудження, зацікавлення під час помаранчевої революції, тому що вона була дуже така красива і елегантна, і співоча, і так далі. Так що був шанс привернути більшу увагу, якби її не спартачили потім результати цієї революції, це окрема розмова. Складніше було в 2014 році, можу сказати. 2014 рік був дуже такий незрозумілий для світу, що тут діється, тобто якісь протести, якась ескалація насильства. Світ дуже боїться, особливо Європа, вона ж така пацифістська, вона затишна, вона обжита, вона уникає цих гострих конфліктів. А тут раптом ескалація, ці протести, які які приводять до смертельних наслідків і так далі. Тобто і відбувається зміна влади. Знову ж таки, невідомо хто, кого, чому, хто тут переміг. Дуже сильно працювала російська пропаганда, яка творила послідовно протягом не під час тільки Євромайдану, а протягом попередніх 10 років. Я думаю, що почали працювати відразу від помаранчевої революції, творити цей імідж загрози цієї нацистської в Україні і так далі. І ця пропаганда працювала дуже сильно. Тобто, я б сказав, що була певне збентеження, певне нерозуміння процесів в Україні. Була атмосфера такого незнання чи напівзнання, яка була дуже комфортна, дуже зручна для російської пропаганди. Вона ловила в цій каламутній воді риб, збивала з пантелику дуже багатьох людей, і тому ставлення було досить таке насторожене. Зрештою, приблизно так, як і у нас на півдні та сході, так, коли маса людей не розуміли, що там сталося в Києві, і ну, принаймні дуже підозріливо ставилися до нової влади. Тобто цей наратив про якийсь там путч, фашистський путч, і взагалі путч в Києві, він працював. Не скажу, що він там був дуже переконливий, але він працював. І тому, звичайно, ставлення було трошки інше, і реакція світу була інакша. Тим більше, що Україна тоді якось не мала сил. Ми розуміємо, чому Україна не опиралася, чому здали Крим фактично без бою. Але це, знову ж таки, не викликало якоїсь великої симпатії. Так? Тепер, в 22-му році абсолютно ситуація інша. Тепер є дуже однозначно все. Абсолютно зрозуміло, хто агресор, хто жертва. Тут нема жодних кривотлумачень, жодної амбівалентності, жодних двозначностей, так, в цій ситуації, як було 8 років тому. Дуже чітко також зрозуміло, що Україна опирається, тобто, знову ж таки, це викликає колосальну симпатію, викликає бажання підтримати цю країну, тому що завжди підтримують не тих, хто гине, а тих, хто опирається. Так? Це теж, на жаль, треба дуже добре розуміти, що на світі, на жаль, є дуже багато таких місць, де люди страждають, де люди гинуть, де люди потерпають від різних нещасть, знегод і, зрештою, агресії від зовнішньої і внутрішньої. Є якби таке невисловлене розуміння, що всім, на жаль, не допоможеш. Допомагають насамперед тим, хто життєздатний, хто опирається, хто бореться. Ті жабці, яка збиває масло, так, яка, ну, знаєте цю класичну байку, так, про жабку, яка падає в молоко. От більшість жабок тоне, а от деякі намагаються збити масло і випливти на цьому маслі. От Україна виявилася цього разу такою жабкою, і вона теж викликає симпатію. Так що тут, звичайно, ситуація кардинально інакша.
І, звичайно, що це викликає величезну симпатію, величезний ентузіазм. Я також розумію, що є певне почуття провини в західних політиків, в західних інтелектуалів, які недооцінили цієї країни, які переоцінили Росію, занадто довго фліртували, занадто довго толерували, занадто довго маргіналізували Україну. Я думаю, що це теж є відчуття. Воно іноді артикульоване, іноді ні, але воно теж працює, в даному випадку працює на нашу користь. Так що тут є ціла сума чинників, але вона працює поки що на Україну. Ми маємо колосальних союзників в особі найкращих західних мас-медій. Ви подивіться, як висвітлюють українські події, там чи Нью-Йорк Таймс, чи Washington Post, чи Лос-Анджелес Таймс, чи Guardian, чи найкращі німецькі газети. Очевидно, там є різні матеріали, і вони не всі матеріали сподобаються українцям, тому що західні медіа вони намагаються бути плюралістичними і подавати різні точки зору, але в принципі домінує. Переважає абсолютно дуже чітка проукраїнська позиція, і це теж дуже важливо. Більше за те, я хотів би ще одну річ зауважити, що з'явилося тепер, чого не було раніше в попередніх наших подіях. Хоча було багато уваги під час помаранчевої революції, під час Євромайдану, було багато уваги до України, не було такої маси інформації культурної. Сьогодні передові провідні газети західні дають масу різних текстів про український театр, оперу, музику, живопис, літературу. Тобто це те, чого раніше не існувало. Раптом вони відкривають дуже потужно. От, власне, я хотів би, щоб ми зараз пішли в розвилку двох питань, бо от мені цей глобальний контекст, виходячи з вашого досвіду, він мені насправді найбільш цікавіший. Бо ми з попередніми спікерами говорили, гостями, про внутрішні питання. Ми трошки на кінець залишимо. От, власне, про культуру, про тіло культури. Наскільки, от чому взагалі культура на сьогоднішній день? Бо для нас, що це буде насправді викличним питанням, як ми будемо її будувати, тому що це питання інфраструктурне в першу чергу, а не тільки якби там спроможності, смаків, переживань, це ще й велика інфраструктура. Чому західний світ цікавиться культурою і що сьогодні з собою являє українська культура назовні? Тобто чому от література, опера, кінематограф, це раптом стало цікавити західні медіа і не тільки медіа? Бачите, Україна, як і більшість країн цього регіону, вони тривалий час не існували на цих ментальних мапах світу, тому що вони були в затінку російської культури. Так, ми розуміємо, що обсяг інформації є колосальний, культурної інформації обсяг теж дуже великий, і перетравити, засвоїти її неможливо. Тому, звичайно, добір цієї інформації він дуже такий специфічний. Є певна селективність, так, яка може нам подобатись чи ні, але так історично склалося, що російська культура репрезентувала фактично весь регіон. Ми всі були десь в затінку, десь трошки там пробивалася польська, бо вона досить потужна і досить добре була представлена історично на Заході. Десь іноді щось проникало чеське, іноді мадярське, але загалом була Росія. Велика Росія, Україна взагалі практично не існувала. Звичайно, що це імперська ситуація, це ситуація колоніального домінування, коли імперія репрезентує так свої об'єкти, не суб'єкти, навіть так, а об'єкти, позбавляє їх голосу, позбавляє їх візуальності, видимості, промовляє від їхнього імені, так, і нав'язує цілому світу своє це імперське, те, що я називаю імперське знання. Не я називаю, це Ева Томпсон називає, чи Едвард Саїд. Імперське знання, яке, власне, в тому полягає, щоб говорити від імені цих своїх колоній, затінюючи їх, нівелюючи, маргіналізуючи і так далі. Те, що ми мали, власне, протягом століть. Так що поява України, вона якоюсь мірою закономірна, тому що Україна з'явилася на політичній карті світу. Вона з'явилася як певний суб'єкт, який бореться, власне, як той Давид, що бореться з Голіафом, і це природно викликає увагу і симпатію. Щастя, що в нас також з'явилося, є що показати. Тобто, коли раптом запитали, а що, власне, в цього Давида, крім добрих бойових навиків, так, крім завзяття військового, раптом виявилося, що є ще й багато чого іншого. Виявляється, що є справді дуже добра література, є справді чудова музика, є справді дуже добре малярство і так далі. Раптом, тобто, добре, що знайшлося, що показати. Це дуже така,
Складна діалектика. Я іноді жартую, навіть так трошки під колі підтягую свою дружину, яка ну досить знана поетка. І вона останнім часом, значить, отримує купу різних там номінацій, запрошень, номінацій на різні премії і так далі. Я їй кажу: знаєш, кажу, Наталю, це вибач, це нагороди не для нас з тобою, а насамперед для Збройних сил України. Вони фактично виборюють це все. Фактично, це вони привертають до нас увагу. Якби не вони, може, ніколи б на нас і не звернули увагу на наші геніальні твори. І це правда. А з іншого боку, добре, що є ці твори. Бо добре, що звернули увагу, це чудово, але добре, що є на що звернути увагу. Так? Бо гірше було б, коли б не звернули увагу, а виявляється, що нема на що звертати увагу, що там порожнє, що там, власне, ну, ніяких шедеврів насправді немає. На щастя, вони є. І оце, я думаю, дуже, дуже, дуже важливо. Так що тут, в певному сенсі, світ здивований також тим, що відкрив поза, ну, поза політикою, поза цією збройною боротьбою, що відкрив також певні пласти культури. І от ті тексти, про які я казав, які публікуються в провідних виданнях, вони стосуються не лише, до речі, культури, вони стосуються способу життя. Там є розкішні, зворушливі матеріали про те, скажімо, як от New York Times недавно друкував про те, як молоді рейвери, любителі рейв-паті, які тепер, ну, вони не можуть влаштовувати ті гулянки, які вони традиційно влаштовували, вони тепер роблять щось інше. Вони, як волонтери, розчищають ці зруйновані будинки десь там на околицях Києва і так далі. І дуже, дуже гарний такий репортаж про них. Або розкішний репортаж про концерт Ukraine Freedom Orchestra в Lincoln Center, значить, в Нью-Йорку. Це справді, ну, зовсім інший образ України, ніж той, який був раніше, який існував чи не існував десятиліттями. Я не переоцінюю значення культури. Тобто я розумію, що це все-таки це для гурманів, це не є, ну, те, що працює на широкі маси, але це те, що промовляє до інтелектуальних середовищ, до західних еліт, які є опінієтворчими, від яких залежить формування громадської думки в своїх країнах. То от просто в нас не так багато часу, хотілося б глибше піти в це питання, але я мушу таки зачепити його, наскільки ця зовнішня кореляція, зовнішній голос української культури, він здатний суттєво трансформуватися у внутрішній інфраструктурний поступ. Чи буде оце, якби, знаєте, поствоєнний конект світу і України в культурному полі, і тут з'являться, ну, зовсім іншого масштабу ресурси, не те, щоб це просто якби як Фенікс переродити. Я нещодавно там читав матеріал нашого одного з провідних столичних театральних режисерів, який заявляє про те, що якби, ну, український театр без міжнародної підтримки просто, ну, він не буде мати тої, він просто не встане на зовсім іншу, якби, лінію. І от мені здається, що це от воєнна війна по суті дає отого стусана, що якщо ми якби не станемо на абсолютно інший рівень, а нам уже дали цей кредит, очевидно нам дали цей кредит, цей увага світу, вона просто колосальна, і те буквально, що вчора не перекладалося роками, сьогодні потребує перекладу на вчора. Що дуже специфічно і дивно, типу, от, власне, то чи є якесь розуміння, що після війни, я би сказав, після перемоги, буде оця інфраструктурна історія з розвитком нашої культури тут всередині? Наскільки світ буде інтегрований в Україну? От є відчуття, розуміння? Я думаю, що він буде інтегрований настільки, наскільки ми самі захочемо і зуміємо, і подужуємо інтегруватися. Це, ну, справді дуже складне питання, тому що ми маємо своїх там скільки 5 чи 10 хвилин, так мовити, слави. На світі є 200 чи майже 200 різних країн, а народів ще більше. І дуже мало хто з них отримує цих своїх 10 хвилин слави. Ну, не рахуючи ті великі країни, які мають постійно цю славу, бо вони мають атомну зброю і мають інші певні ресурси, так що вони якби мають ці постійні місця, так, в Раді безпеки і в центрі світової уваги. Хоч би що вони робили, чи добре, чи погано, але їм ця слава і увага гарантована просто внаслідок їхньої потужності. Всі інші вони повинні якимось чином заслужити, чимось заробити, так, цю увагу, цю славу. І ми маємо зараз цю, звичайно, цю можливість.
можливість, ми привертаємо цю увагу. Україна зробилася, так мовити, fashionable і cool, і навіть багато хто, так мовити, підписується, раптом відкриває в себе якесь коріння українське. Я знаю масу людей на Заході, які раптом кажуть, а да, в мене там хтось був в Україні. Раніше вони так не дуже квапилися зізнаватися щодо українського походження. Тепер от всі раптом стали політичними українцями. Це зворушливо, звичайно. І очевидно, що ми маємо цей шанс, і ми повинні максимально використовувати, будувати ці контакти, стосунки, партнерство, пропонувати себе, показувати себе, але також і засвоювати чужий досвід. Це теж дуже важливо. Вчитися говорити їхньою мовою. Я маю на увазі не тільки буквально, це теж важливо опановувати західні мови, але також опановувати дискурс західний, так, щоб ми були зрозумілі не лише в мовному сенсі, але в дискурсивному сенсі, в понятійному. Це дуже суттєво. І я хочу звернути увагу на такий невеличкий приклад. Очевидно, що ці малі культури, відносно малі, їм дуже важко конкурувати, якщо йдеться про ринкові ці стосунки, ринкові взаємини. Це проблема для кіно малих цих народів, про театр, які ви сказали. Але вони завдяки цьому партнерству вони виживають. В Європі є дуже велика традиція цієї спільної кінопродукції. Якщо ви подивитеся на хороше артхаус європейське. 4-6 країн. О, саме так. Грузини так роблять. Грузини вже навчилися. Подивіться, яке чудове далі. Воно було чудове і в совєтські часи було чудове грузинське кіно, воно і тепер дуже добре. І воно переважно робиться в партнерстві з кимось, з якимись європейськими компаніями. Ми повинні це робити. Є маса можливостей різних спільних проєктів, і я думаю, це просто чудовий шанс для українців розбудувати, розвинутися все. Треба спікувати. Пане Миколо, власне, от коли 15 хвилин тому ми говорили, я вам говорив про те, що хотілося б з цієї теми витягнути вилку про глобальний оцей виклик і про те, що ми стали абсолютно інакшим, по-інакшому сприйматися на Заході. Спочатку я зачепив тему культури. І от, власне, ви потім перейшли до того, що є сильні гравці, які, по суті, якби зайняли свої позиції, і вони вже є на цій карті культури якби домінантними. Разом з тим, сьогодні дуже масштабно, я би сказав, періодично звучить одна ключова теза, що сьогодні в Україні вирішується доля майбутнього світу. Мова стоїть про те, що ми стоїмо на захисті того демократичного, західного, правового поля. І якщо сьогодні Україна програє, це означає, що колективний Захід програє перед авторитарною, оцією такою машиною імперською, яка, по суті, є на сьогоднішній день останньою імперією. Якщо ми програємо в цій всій історії, то це говорить про те, що західна правова демократична культура, вона є лицемірною, вона є не тою, якою вона себе репрезентує, і що це взагалі якась дуже специфічна історія, яка не вкладається на сьогоднішній день нам в голові, тому що ми глибоко переконані в нашій перемозі. Дуже забагато сказав, але от зведу до конкретного питання. Чи дійсно є розуміння в Заходу, принаймні в інтелектуального середовища, те, що в Україні сьогодні йде оця війна за становлення демократії, за ту нову енергію демократичного правового світу Заходу, і чи не може це бути, по суті, бо я чув лише краєм лівого вушка, що є амбіції тут зробити вітрину демократії. Мені би це хотілося б вірити, але я не можу жодної якби показати підтвердження в цій моїй тезі. Відповідно, чи дійсно сьогодні відбувається ота глобальна боротьба в культурологічному і в політологічному контексті? Так, це правда. Українсько-російська війна, вона часто коментується, ретранслюється в таких міленарних категоріях, як війна століття, тисячоліття, так, сутичка світла і темряви, сутичка двох різних світів, різних цивілізацій. Ця теза, яку озвучує, зрештою, дуже добре Фукуяма, озвучує Тімоті Снайдер, озвучує Макфол, маса людей висловлюється приблизно в такому дусі, що це війна цінностей, це, так мовити, дійсно сутичка західних цінностей, правової держави, певних правил гри, певного влаштування світу на якихось правилах. І, власне, цього авторитарного світу, де
все можна, де панує оцей безпреділ такий російський, де сила визначає, право визначається силою і тому подібне. Це дуже, дуже точне спостереження, на мій погляд, від того, чим закінчиться, як закінчиться ця боротьба, очевидно, залежить світовий устрій великою мірою, ті відносини, які будуть панувати у світі в найближчі десятиліття чи може навіть століття. І мені здається, що найсвітліші уми на Заході це розуміють. Тобто, і так як я прочитую коментарі провідних інтелектуалів західних і, зрештою, багатьох політиків, вони здають собі справу з цього, і тому звичайно, хочуть, намагаються підтримати Україну. Можливо, в цьому немає одностайності, є вагання з різних причин, тому що, зокрема, є дуже великі страхи перед російською атомною зброєю, це нема чого приховувати. Вони перебільшені, очевидно, вони є, на мій погляд, тут багато хто піддається на цей блеф російський, але є ці страхи. Але загалом є усвідомлення міленарності цієї боротьби. Що так, що це є сутичка цивілізації, це є сутичка авторитарного світу, цього релікту імперіалізму і молодої демократії, яка подає приклади, яка дійсно може стати взірцевою. Я не хочу бути надмірним оптимістом. Я розумію, наскільки складно, які нас складніші шляхи чекають попереду, і зрештою, яка спадщина в нас важка. В нас суспільство далеко не ідеальне. Ми всі знаємо, як українці формувалися і який стан цього суспільства. У нас є ця тимчасова мобілізація, чи ми її втримаємо. Але шанс є, безумовно, шанс є, і так як ви кажете, Україна справді може і повинна хотіти стати взірцевою демократією, подати приклад для Європи. Бо зрештою не таємниця, що в деяких країнах Європи демократія, ліберальна демократія занепадає з різних причин. І тут Україна, звичайно, може бути таким поштовхом, може дати цей додатковий імпульс для розвитку. Тут, повертаючись, трошечки спустившись навіть до нашого внутрішнього контексту, от, власне, те, що ви щойно зачепили, про те, що є розуміння нашої неідеальної природи і, в принципі, розуміння, наскільки ми пройшли складний історичний шлях за криваве 20-те століття, де три покоління просто боролися не просто з Левіафаном, а цей Левіафан пожирав і пожирав масштабно, і пожирав найкращих. І коли ми вийшли з цього на початку 90-х, то це було зовсім інше суспільство, ніж, по суті, наші буквально близькі східні сусіди по європейському кордону. Чи є відчуття тих ризиків? Наскільки можна сьогодні сказати, уже на шостий місяць війни, без такого, знаєте, надмірної зачарованості, міфопоетичності, яку ми так дуже тут любимо і лілеємо, подивитися правді в очі і зрозуміти, що, можливо, якби від війни не треба чекати жодних змін. Тобто, я завжди в інтерв'ю підкреслюю ту красиву проблематику, трикутник, який свого часу запропонував пан Юрій Шевельов в 54-му році, коли написав свою відому статтю «Москва-Маросейка», де означив три проблеми. Москва, Кочубеївщина і провінційність. І мені здається, що на сьогоднішній день ми принаймні маємо відчуття перших двох проблем. Це Москви, власне, і Кочубеївщини, так званої п'ятої колони. Але от питання, наскільки війна нас змусить зробити поступ з цієї провінційності. Тому що я би пішов з вами ще в одну дискусійну тематику, чи Україна колонія, чи Україна провінція, бо мене переконують, що треба відмовитись від моєї амбіції добиватися того, що це провінція, а не колонія. Але от чи зробимо ми, чи свідомі ми взагалі того, що це може не призвести до серйозних змін, радикальних змін, і наше те, що ви підкреслили, наша консолідація під час небезпеки може бути знову розсипана в умовах мирного часу? Бачите, ця консолідація – це нормальне явище. Є навіть такий гарний термін, який називається «гуртування довкола прапора», так? «Rally around the flag». Термін, який походить з американської пісні часів громадянської війни 19 століття, була дуже популярна пісня, яку співали і північани, і південці співали, правда, з різними трошки словами, але і ті співали. Оце, власне, «Rally around the flag», гуртуємося довкола прапора. Це природна ситуація, коли люди гуртуються так довкола прапора в критичний момент, але ясно, що втримати це гуртування за відсутності критичного моменту досить складно, будьмо реалістами. Водночас я вважаю, що ні
ніщо не минає безслідно. Українці пережили певні розчарування і після 91-го року, коли були великі сподівання на незалежність, ну, головно економічні, але вони не збулися. Пережили певне розчарування після помаранчевої революції, після Євромайдану. Сподівання були високими, а результат виявився набагато слабшим, ніж очікувалося. Але всі ці події, вони мали свої наслідки, я вважаю, всі вони сприяли певному накопиченню соціального капіталу, певного досвіду. І саме тому ми маємо сьогодні інше суспільство, ніж було в 91-му році. Цей розвиток дуже повільний, це еволюційний розвиток. Я взагалі багато разів вже повторював, що революції, вони потрібні, але вони не є локомотивами історії, як казав Маркс. Вони є бульдозерами, вони розчищають певні затори, певні завали на шляху еволюційного розвитку. Власне, революції для того потрібні, щоб розчистити цей шлях, коли він заблокований. Але, в принципі, зміни, реальні зміни відбуваються завдяки еволюції. І тому цей шлях досить довгий і складний. Революції потрібні, коли шлях заблокований. Треба тоді розчистити, треба, щоб цей бульдозер прийшов, розкрив дорогу, і ми далі могли спокійно, нормально розвиватися. І ми це робимо. Ми це робимо ось уже 30 років, час від часу влаштовуючи вас на ці революції, щоб розчистити шлях, чи спробу закрити цей шлях, заблокувати шлях. Поки що не вдалося цього зробити нікому. Я думаю, що і Путіну теж не вдасться. Але, власне, така функція цих революцій, цих революційних здвигів. Так що не треба занадто багато від них очікувати. Вдасться розчистити цей шлях, зберегти цей шлях еволюційного поступу, слава Богу, і ми будемо далі нормально розвиватися. Очевидно, хотілося б якомога більше капіталізувати з цього досвіду. Так? Ми маємо цю тимчасову згуртованість. Бажано зберегти якомога більше, бажано засвоїти якомога більше. Тобто я згоден, що треба старатися, але треба також розуміти, що стан перманентної мобілізації він теж неможливий. Він може бути протягом якогось часу. Рано чи пізно все-таки доведеться демобілізовуватися і знову почнуться якісь певні партійні свари. Ці різні чвари, різні партійні суперечки партикулярні. Всяка оця українська дріб'язковість. Вона є, вона буде. Ну, це, мабуть, нормально для всіх народів. Головне, щоб вона не шкодила нам тепер. Під час війни вона абсолютно небезпечна. Пане Миколо, я з вашого дозволу хотів би зачепити таку дратівливу тему, дражливу тему, яка мене непокоїла ще студентських часів. У мене така красномовна історія була свого часу на кафедрі історії в Інституті філософії, де я навчався в педагогічному університеті. Мій викладач одного разу приніс дуже відомий український тижневик кольоровий, про який ви теж в своєму есе одному написали, кольоровий непопулярний кольоровий тижневик. І одразу зрозуміло, про що мова. І він підняв цей тижневик і сказав мені: оце, Олександр, дивіться, оце чтиво української інтелігенції. І ось оця проблематика означення інтелігенції, в принципі, от, власне, я би не хотів би зараз йти в це поняття, зачепив би все ж таки поняття інтелектуалів. Чи є хоча б якесь бачення, розуміння от з висоти прожитих років, західного досвіду, взаємодії, чи присутні на сьогоднішній день якась так звана відповідальність інтелектуалів, публічних інтелектуалів, людей, здатні працювати з гуманітарним оцим полем світу, проблематики і так далі? Чи є взагалі у нас інтелектуали, які повинні або не повинні впливати? Чи має це місце? Де це слово, де цей голос людей, які виробляють сенси? Ну, знову ж таки, ми повертаємося до метафори, з якої почали розмову, так, про метафори тої склянки наполовину повної, наполовину порожньої. Я вважаю, що ситуація в Україні під цим оглядом дуже сильно змінилася за 30 років, тому що ми маємо справді вже досить широке середовище, широке інтелектуальне середовище, причому в різних галузях, і маємо, власне, дуже цікавих публічних інтелектуалів, досить активних, які здатні промовляти і на міжнародному рівні, і це
Це те, чого, до речі, не було в 90-х роках. Повірте мені, я пам'ятаю час, коли навіть зібрати невеличку групу людей англомовних для зустрічі з якимись там шотландськими письменниками було досить проблематично. Це, тобто, ми могли це зробити, але це не було так легко. Сьогодні це взагалі не проблема. Так, це вже якби ця комунікація вже налагоджена на різних рівнях, і порівнювати сьогоднішній час, сьогоднішню ситуацію з початком 90-х, це абсолютно різні світи під цим оглядом. Так що в цьому сенсі зміни колосальні. Ми справді маємо цю інтелектуальну еліту, яка здатна розмовляти зі світом на їхньому рівні, в їхніх категоріях і їхніми мовами, зрештою. А інша річ, що, як завжди, цього бракує, цього мало, цього не досить. У нас все-таки 40-мільйонна країна, а поки що ми радше є мала нація, малий народ і мала культура. Цікава, потужна, барвиста, перспективна. Але поки що, якби я сказав, якби цей потенціал він ще не відповідає розмірам так цієї країни. Це поки що це потенціал країни розмірів десь там Чехії чи Болгарії чи Угорщини, але не 40-мільйонної Польщі, скажімо так. От десь той рівень, на який нам поки що треба було б рівнятися. Так що, от власне ця склянка наполовину порожня. Але про відповідальність, от чи є якась, тому що чому я одразу відійшов від поняття інтелігенція, тому що для мене це певний оцей радянський рудимент, який мав трошечки, оце знаєте, таку надмірну виховну функцію. Я хотів би від цього відійти, бо мені здається, що це все ж таки не зовсім те, що нам всім потрібно. Мені здається, що роль культури і, в принципі, людей, які здатні формувати якісь сенси, це в першу чергу провокувати на певний роздум, формувати певні дзеркала і ставити незручні питання, які хоча б провокують тебе на вихід на нову незручну територію, де ти маєш проявляти максимально людського і шукати нові підходи. Принаймні, це так плине і розвивається оця культура взагалі дискурсу і взаємодії людей, які здатні поважати один одного, поважати співрозмовника і дійсно переливати і ділитися певними поглядами, тому що переливання поглядами, воно принаймні збагачує один одного. Це так ще за сковородою ця історія про те, що кожен з нас має в собі цей фонтан, і він від того залежить, який в тебе розмір і масштаб мислення, по суті, ти можеш наповнювати його в тій пропорції, які ти приймаєш. І ось, власне, ця відповідальність. Чи не надто я романтизую цю всю історію? Можливо, це все залишиться в тих самих категоріях, що й було в Радянському Союзі або на Заході взагалі. Це все сьогодні не має значення. І сьогодні місце відведено вже великим корпораціям, корпоративному сектору, грошам, великим, знаєте, таким машинам. Знаєте, в мене враження, що в нас поки що переважає, звичайно, інтелігентська відповідальність. Тобто, все-таки ми ще якби досі живемо в світі, де письменник і взагалі митець, і взагалі інтелектуал виконує свій оцей песій обов'язок, як Іван Франко казав, так? Такий, значить, народницький обов'язок. Ми якоюсь мірою є амбасадорами, значить, цього народу в такому сенсі 19 століття. Принаймні, ця традиція, вона якоюсь мірою, ця інерція, вона зберігається. Коли Україна довший час була фактично бездержавною нацією, і тоді інтелектуалам доводилося виконувати всі ці ніби такі функції не зовсім властиві, бути одночасно там і парламентом, і урядом, і школою, і церквою, чим завгодно. А не власне інтелектуалами, які задають незручні питання, які провокують, які спонукають до мислення, до дискусії і так далі. Мені, що цей поки що цей жанр, цей гатунок, цей аспект діяльності, він якоюсь мірою недорозвинений саме внаслідок тої народницької традиції і цього, я не знаю, чи хибно, чи може не хибно, а традиційно тлумаченого обов'язку перед народом, перед нацією. Очевидно, що це залежить від міри свободи, мірою того, як Україна буде утверджуватися саме як вільна країна, як суверенна, як незалежна, як незагрожена. Це теж дуже важливо. Поки що є це відчуття загроженості, воно обмежує нашу інтелектуальну свободу. Ми не можемо, ми можемо говорити, що хочемо, але з іншого боку, ми повинні зараз озиратися на різні безпекові аспекти. Так, чи це не загрожує, чи це не може бути використано нашими ворогами, противниками і тому подібне.
визначення, не може бути перекручено якось і тому подібне. Тобто ми постійно проживаємо в такій трошки ну, двозначній ситуації. Так що, і це, звичайно, шкодить інтелектуальному процесу, так, шкодить самому процесу і мислення, процесу дискусії. Так, бо ми зараз повинні озиратися на ну, якісь побічні наслідки, небажані наслідки наших інтелектуальних продуктів. Це є проблема, безумовно. Але я думаю, що вона теж вона нас не знищує, а навпаки робить сильнішими. На завершення я хотів би ще зачепити тему політичної, взагалі, політичного становлення, бо очевидно, що в нас є отой, очевидно, що він є, він нікуди не дівся, це абсолютно природна історія, яка триває від помаранчевого майдану Революції Гідності, і це утверджується під час війни. Це безпосередній головний запит українців і нас всіх на питання справедливості, на правову державу, от, власне, під час війни ми по-інакшому почали дивитися і розуміти взагалі феномен держави і влади. Абсолютно, ну, якби легітимно обраний президент на чесних демократичних виборах, це все, ну, все більше утверджує ту велику політичну культуру, якою, по суті, наділена кожна незалежна, сильна, суверенна країна. І от як на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що ми зрозуміли взагалі роль влади як такої, чи є у вас відчуття, що ми оприявнили це, оприявнили країну, не країну, а саме державу як механізм, владу як певну легітимну представницьку структуру, яка безпосередньо є нашою. Оце от мені цікаво, чи в нас якось змінилося це відчуття. Ну, я бачу зараз вже на там на шостий місяць, що все ж таки наше це бажання посваритися і бути правим, а не бути з результатом, вона буває часом більш токсична, ніж конструктивна, але в цілому я розумію, що на сьогоднішній день все ж таки консолідація навколо політичного лідера, законобраного, і воно якось відіграє свою роль трошки в іншому світі, ніж це було до війни. Ви знаєте, це справді дуже, дуже цікаве, дуже складне питання, тому що українці, вони якби є нащадками двох дуже різних традицій. Одна з них, це, звичайно, така традиція цієї вольниці і навіть анархії, і непокори, і непослуху, і взагалі скептицизму щодо будь-якої влади. Традиція, яка йде від козаччини, чи від міфу козаччини, я би сказав, так? А з іншого боку, є традиція абсолютно цього совєтського патерналізму, так? Коли... Ну, ми те, що ми бачимо в Росії, нас це теж добряче зачепило. У нас теж дуже багато цього гомосовєтікуса було, і в принципі є ще досі. Так що тут якби ну досить така гримуча суміш, так, поєднання зовсім таких, ну, здавалося б, несумісних традицій. Але я думаю, що з цього може теж щось бути цікавого, може бути якийсь синтез, якась принаймні взаємонейтралізація цих надмірностей, крайностей цих двох традицій. І те, що я спостерігаю в Україні, це все-таки поступове позбування цього патерналізму. Українці, як мене, все-таки дедалі менше покладаються на владу, на доброго царя, на доброго господаря, який от крепкий хозяйственник, який там от все раптом вирішить і розрулить. Дедалі більше все-таки виявляють самі ініціативу. І це особливо проявляється в критичних ситуаціях, коли вони дійсно виявляються здатними до цієї самодіяльності. Зрештою, весь цей волонтерський рух це щось дуже фантастичне і дуже українське, треба сказати. Так що, знову ж таки, я не хочу перебільшувати цих всіх феноменів. Я розумію, що вони є певною мірою локальними, вони є певними ситуативними, але вони вносять, вони поширюють, збільшують цей соціальний капітал. Вони теж якби ну розширюють наші можливості, наш світогляд, нашу здатність до діяльності. Так що я знову ж таки повертаюся до своєї улюбленої тези про еволюційний шлях розвитку. Ми на дуже доброму еволюційному шляху, і от це те, що я бачу. І держава в цьому сенсі, вона звичайно, вона не є священною коровою, на яку треба молитися, так як моляться путіністи у себе там вдома. Вона виконує певні функції, ми делегуємо певні функції, ми платимо свої податки, це дуже важливо, що ми платимо, що ми утримуємо цю державу, і ми маємо з нею абсолютно нормальні контрактні взаємини, це ділові взаємини, ми не повинні мати якогось надмірно благоговіння, але ми повинні мати до неї повагу, тою мірою, якою держава має повагу теж до своїх громадян. Це дуже такі, мають бути дуже паритетні стосунки. Ми поважаємо державу, тому що ми делегували їй певні функції, держава поважає своїх громадян і захищає їхні інтереси. Це є контракт. І от ми реалізуємо цей контракт. Я думаю, дедалі краще.
Що важливо, що ви наголосили на ключовому понятті саме повага. Пане Миколо, тут є питання від нашого слухача, але я ще буквально одне останнє, таке постскриптум від себе додам. Скажіть, будь ласка, ви все життя працюєте з словом. Для вас слово і література, і пен-клуб, і міжнародна літературна спільнота. Ви знаєте взагалі, що таке взагалі письменник? І ось скажіть, будь ласка, от, можливо, я почую від вас іншу відповідь, бо багато хто від неї відмовлявся. Як це жити сьогодні на сторінках історії? Ну, я не знаю, я не маю цього відчуття, що я живу на сторінках історії. Тобто, ну, як і ми всі, я спостерігаю цю історію, я беру якоюсь мірою участь, але я чомусь якось, ну, не знаю, от, поки ви не задали це запитання, я не замислювався над... Ну, не мислив в цих категоріях історичності. Хоча справді, ну, ви маєте рацію, те, що відбувається, це історія, і ми, учасники цієї історії, граємо якусь роль більшу, меншу. Але не знаю, ви задали питання, над яким я мушу подумати. Я просто про це не думав. Це феноменально, тому що відповіді практично ідентичні у всіх. Дякую вам, пане Миколо. Останнє питання від нашого слухача Романа Войтовича. Я зачитаю про фрагментацію і поділ нації. Якщо винести за дужки питання держави та бюрократії і подивитися на нашу контреліту, які зміни сталися з нею за 14-22 роки і який прогрес у її консолідації? Ну, я не знаю, що вважати контрелітою. Тобто в нас, бачите, Україна все-таки від самого початку задекларувала себе і намагалася бути весь час демократичною державою, де відбуваються періодичні зміни влади, де еліта стає контрелітою, опозиція приходить до влади, ну, принаймні, тою чи тою мірою, і навпаки. Так що тут я не бачу, ну, якогось дуже такого чіткого поділу. Очевидно, можна говорити про стару совєтську еліту, яка великою мірою спадкувала важелі всілякі, зокрема фінансові, зокрема ресурсні, яка, зрештою, стала цією олігархією. В цьому сенсі можна говорити про певну еліту, але що є контрелітою, я справді не знаю. Ну, була, очевидно... Я думаю, що в даному випадку, якщо говорити про 14-22 роки, коли змова стоїть про контреліту, то це моє таке спостереження. Мова заходить в першу чергу про людей, які безпосередньо вийшли з так званого громадянського суспільства, тобто з цього третього сектору, який був трохи, не трохи, який, в принципі, формується на зовсім інших засадах, ніж певна політична приналежність від початку. Тому що, якби, я хотів, щоб ми зачепили з вами цю тему громадянського суспільства. Я розумію. Але воно для мене настільки є, ну, типу, складне, і це взагалі тема окрема, тому що я свого часу диплом по цьому писав. Та по громадянському суспільству. Я розумію, наскільки це таке дискурсивне поняття, за яким ще не дуже сильно прослідковується стійка архітектура самих, якби, цих стійких мереж, продуктів, проєктів, тому що це в першу чергу. Це певна інституційна мережа, громадянське суспільство. І от, власне, я бачу, що дуже багато прогресивних людей з 14-го року починаючи, які працюють в глобальному контексті, вони в тій чи іншій мірі або вони апропріюються у владу, або вони виступають на боці громадянського суспільства як таким камертоном і закликом до того, що, дивіться, є певний стандарт, якому ви не відповідаєте. І от мені здається, що ця консолідація цього громадянського суспільства, вона в тій мірі функціонує в залежності від того, наскільки достатня кількість людей саме залишилась в громадянському суспільстві. Тому що рано чи пізно є спокуса піти у більшу владу, у владу представницьку, і тоді вже починається зовсім інша модель взаємостосунків, тому що у тебе вже зовсім інші правила гри. Тому що коли ти на позиції громадянського представника громадянського суспільства, то ти можеш, якби, ставити питання. А коли ти вже вибираєш, якби, сторону влади, то питання ставлять тобі. Тому мені здається, що тут консолідація тих, хто ще не спробував цю останню гілку реалізації потенціалу цієї країни. Але говорити, чи існує ця
консолідація, очевидно, вона існує по одній простій причині. Більше людей, молодих, стають зрілішими. Тому що, як ви сьогодні за нашу розмову зафіксували, що еволюційний шлях – це насправді наш об'єктивний природній процес, і ми не зможемо від нього відмовитись. Не знаю, питання було до вас, відповів я, проявив свою зухвалість. Пане Миколо, я вам безпосередньо дуже дякую за розмову. Я сподіваюся, що вам теж було цікаво. Це, нагадаю, українські студії. Ми починаємо історію з консолідації оцих так званих чи не так званих інтелектуалів, які не мають нести функцію представництва народу, а мають задавати незручні чесні питання, які насправді мають розширювати горизонт розуміння взагалі проблематики, де ми живемо, як ми живемо, за що ми воюємо і куди ми рухаємося як країна, як цивілізація. Тому що мені здається, на сьогоднішній день війна дала ключовий урок. Ми всі разом подорослішали. Тому що вже так, як було до 24-го, не буде, а питання, як буде далі, залежить виключно від нас. І це, мені здається, показала абсолютно тотальна небезпека. І нас чекають дуже великі потрясіння, виклики, і тут треба приймати свідомі, чесні рішення і позбавлятися поетично-романтичного патосу, який лише блокує відповідальну позицію.